Мир вам, дорогі друзі! Ви дивитесь програму «Дорогами християнства» і з вами її постійний ведучий Максим Крупський. В минулій програмі ми розглянули біблійну версію походження назви столиці нашої України – Києва. А сьогодні мова йтиме про аріанство, про долю видатних діячів, таких як Арій та Афанасій Великий, та про теологічні дискусії, які розгорілися навколо їхніх суперечливих теорій. А також ми обговоримо їх вплив на розвиток християнства в Україні. На ці та інші питання ми будемо шукати відповіді разом з постійним гостем нашої програми – магістром філософії та релігієзнавства, знавцем української історії Неробою Віталієм. Також сьогодні у нас особливий гість – доктор теології, ректор духовної семінарії В'ячеслав Іванович Корчук. Вітаю вас! Вітаю! Отож, сьогодні ми говоритимемо про суперечку відносно божественності Христа та Святого Духа. Але спочатку подивимось історичну довідку. Аріанство – одна з течій християнства в 4-6 століттях нашої ери, яку проповідував Олександрійський священник Арій. Він стверджував, що Ісус Христос не є рівним Творцеві. Створений з волі Отця, не вічний і є лише посередником між Богом і людьми. Аріанство засуджено Вселенськими соборами в 325 та 381 роках. Однак у період від смерті імператора Костянтина Великого 337 року до Другого Вселенського собору аріанство, по суті, було домінуючим вченням у Вселенській церкві. При цьому розбіжності в аріанському середовищі призвели до розколу противників нікейського символу віри на кілька угрупувань – крайніх аріан, аномеїв, помірних аріан, напіваріан, омусіан і партію оміїв – прихильників вилучення із символу віри згадок про сутність Бога. Імператори Констанцій II і особливо Валент відкрито протегували аріанам. Тільки за правління імператора Феодосія I Великого становище в імперії безповоротно змінилося на користь нікейців. І після 40-річного панування аріанство втратило перевагу в Константинополі. Боротьба з аріанством стала однією з головних причин затвердження догмату Трійці, а разом з ним і догмату про повноту божественності Христа як Бога і Сина Божого. Суперечки про таку повноту тривають і понині. Почасти вони пов'язані з доповненням нікейського символу віри на Толедському соборі в 589 році про те, що Святий Дух виходить і від Бога Сина. Це положення отримало назву «філіокве», що в перекладі з латинської означає «і від Сина», і послужило одним з формальних приводів поділу церкви в 11 столітті на Східну православну, яка не прийняла філіокве, і Західну католицьку. Така незгода триває і донині. Отож, ще раз вітаю вас. Дуже приємно, що ви долучилися до нашої програми сьогодні. Саме перше питання до вас. Все ж таки, хто такий Арій? І в чому полягає суть цієї суперечки? Цікаво, що в місті, де була зосереджена велика кількість єврейського народу, яке дотримувалося Божого Слова, 10 Божих заповідей, саме там, в Єгипті, почалося відступництво від Божого закону. Саме там ще, задовго до Константина, народ Божий з загонінь почав відступати від святкування суботнього дня згідно 10 Божих заповідей. І саме там, в Олександрії, в Єгипті, поставилась під сумнів природа Ісуса Христа. Чи є Він Богом, чи є Він просто людиною. Ця суперечка почалася в Єгипті в 4 столітті нашої ери між пресвітером місцевої Олександрійської громади Арієм та єпископом Олександрійським Афанасієм. З іншої сторони, це Афанасій Великий. Це визначні постаті у християнській історії. І які ще ми якісь факти знаємо про них, про їхнє життя, крім того, що один був пресвітером, а інший єпископом? Ці люди стали наскільки відомими, що їхня суперечка, яка виникла на такому місцевому рівні, стала, скажімо,
знаменною такою теологічною дискусією на все четверте століття в межах всієї Римської імперії. Вона, це питання було першим, яке розглядалося на першому Вселенському соборі в 325 році в Нікеї. Нам дуже приємно, що сьогодні і ви, В'ячеслав Іванович, з нами. Я хотів запитати вас, а в чому суть цієї дискусії? Ви можете коротко нам розказати про це? Суть цієї дискусії полягає в тому, що Арій почав навчати, що існує один центр божества, тобто Бог Отець. А Ісус Христос – це не вічний Бог, а той, який був створений. Тобто Він почав стверджувати про повну божественність Бога Отця і меншу божественність Ісуса Христа. Ну, а Афанасій Великий, він говорив зовсім про інше. Він навпаки настоював, основуючись на Священному Писанні, що і Бог Отець, і Бог Ісус Христос, і Бог Дух Святий, Трійця – це три особистості божества, і вони складають, є Богом для людства. Є Ісус Христос, є повним спасителем для людей. І в результаті цієї дискусії виникнула така суперечка, яка призвела до того, що вирішувати її мусили священники, люди, які читали Слово Боже на Вселенських соборах. А чому тільки дві постаті? Афанасій, я слухаю цю інформацію, чому Афанасій Арій? Невже не було в тій Александрії інших людей, які могли б настати на бік там Арія чи якісь аргументи? Чому саме Афанасій і Арій? Хтось знає якусь інформацію з цього? Звичайно, постаті завжди були, але в таких питаннях важливо ті люди, які могли би викристалізувати проблему чи позицію якусь, позицію конкретну, і представити її на Вселенському соборі, і представити її, звичайно, коли ми говоримо про вирішення якогось питання, щоб воно було вирішено на основі Священного Писання. І так поступив, скажімо, Афанасій Великий, який був деяконом, але був проваджений Духом Святим, людиною мудрою, яка досліджувала Слово Боже і хотіла її, це Слово Боже, донести до сердець людських. Який чітко цю позицію іншу сказав. Інші вже просто приєднувалися до однієї точки зору, до іншої. Я би ще хотів би додати, що дійсно вирішення цього питання приймало участь не тільки двоє людей, а це питання, воно було і болячим для церкви, тому що, по суті діла, церква прийшла до такого рішення, кому ми поклоняємося? І Афанасій Великий зумів показати, що ми фактично поклоняємося, якщо ми не поклоняємося Ісусу Христу як Богу, то ми поклоняємося творінню, так як навчав Арій. Якщо ми поклоняємося творінню, то значить ми поклоняємося ідолу. А якщо ми поклоняємося ідолу, значить вся церква погрязла в грехові ідолопоклонства. Яка різниця між язичниками і християнами? Так, то це дуже серйозне питання. А воно мало місце, ця дискусія, от ви казали про 4 століття, там інші століття. Чи вона тягнеться на більш широкий такий період часу? Говорити про Бога, про Ісуса Христа, про Його природу – це не дуже просто. Дуже делікатне питання. Дуже делікатно. І нам, людям смертним, до кінця це невідомо і не відкрито. Навіть Біблія перед собою таку мету не ставить, щоб досконало, до тонкощів розказати нам про сутність, сущність природи навіть природи Ісуса Христа. Біблія ставить друге запитання – з якою метою Він прийшов? Для чого Він прийшов? Якби люди з самого початку, в тому числі з самого початку християнства, більше звертали на це увагу. Можливо, цього питання б ніколи взагалі б не виникнуло. Добре, давайте перейдемо до аргументів сторін. Все-таки, якщо ми поставили таку мету, щоб дослідити це питання і знати, яке значення воно має для християнства на наших землях, то давайте ми все-таки дослідимо ці аргументи. Які є аргументи сторін? Почнемо з Арія. В першу чергу Арій. Що ми можемо сказати про нього? По-перше, Арій навчав, що Бог – єдине джерело всього життя, всього існуючого, Бог Отець. По-друге, що Ісус Христос не завжди був Богом, а був момент, коли Його не було. І пізніше Бог Отець Його створив. І тому в Біблії Він названий Сином. Так, Арій. Враховуючи цю назву. І тому Він прийшов до висновку, що Ісус Христос як Син – це є творіння. Це не вічний Бог, не вічний Бог, який входив до складу Трійці, як сьогодні християнський світ вірить. І ясно, що таке питання, така постановка. Ми знаємо, в історії було дуже багато таких суперечок. Ми знаємо і аполінарізм, і докетизм. По суті, перших 8 сторіч християнства, монофізити. Багато-багато суперечок. І ця суперечка є дуже важливою, тому що для християнської церкви було важливо визначитися, якому ж ми все ж таки Богу поклоняємося.
якому Богу ми служимо. І для нас це важливо, бо кого ми собі уявляємо, основуючись на Священному Писанні, якому Богу поклоняємося, в такого Бога ми поступово і змінюємося, в Його образ і подобу. Якщо ми не маємо уяви, і як апостол Павло каже до римлян, люди не взяли собі того Бога до серця, який Бог представив, а намалювали собі подібно до різних витворів природи, до тварин, до птахів. І через те, що в них був фальшивий Бог представлений в їхньому розумі, то вони стали і уподібнюватися на нього. Віталій, я також вас хотів запитати, чи багато людей одразу прийняли позицію Арія? Скільки людей до нього приєдналося? Цікава така ситуація, що перший християнський імператор Константин, який був охрещений за декілька днів до смерті саме аріанським єпископом, який дотримувався більш аріанської точки зору, на соборі першому Вселенському, все-таки під його керівництвом, який відбувався, прийняв точку зору Афанасія, афанасіївську сповідь віри про те, що Ісус Христос є правдивим істинним Богом. І, але що проблема полягала в тому, що його сини, його спадкоємці в більшості свій приймали аріанство. Чому? Тому що, як В'ячеслав Іванович говорив, люди звикли приймати богів людській подобі. От він як людина, їх зробити людьми, такими, як подібні їм. І їм, скоріше, було простіше приймати Ісуса Христа просто це, як людину. Це, мабуть, пов'язано з деякими язичницькими корнями, такими впливами. І ця боротьба, вона тривала довгих 70 років, аж поки останній римський імператор Аріани не пав на полі бою, і далі прийшла вже така Афанасія. Давайте повернемося до суті дискусії. Афанасій, його позиція, які аргументи Афанасія? Можливо, ви зможете щось і зацитувати нам? Ну, позиція Афанасія Великого була біблійною позицією. Він наполягав на тому, що не дивлячись на те, що в Біблії, в Євангелії Ісус Христос названий однонародженим Сином Божим, або інші такі слова, які могли б дати нам можливість думати, що він був народжений, Афанасій читав ці тексти в Священному Писанні на мові оригіналу, які означають не суть народження, а суть близьких стосунків. Тобто Ісус Христос в Священному Писанні названий моногенез, як той, який унікальний, той, який неповторимий, той, який є, хоча і в людському тілі, він прийняв наше людське тіло, коли був на землі, але в той же час він залишався справжнім Богом. В'ячеслав Іванович, але і Арій використовував той самий текст, так? Я розумію, що він по-іншому це слово також намагався пояснити, на жаль, так? Так, він намагався пояснити, перекласти це по-іншому. Ну, і якщо говорити про Арія, то Арій не стільки... Був знавцем Біблії, маєте? Мав на увазі, вдивлявся в те, що Біблія говорить, скільки вже існувало в Римській імперії те, що було запозичено з грецької релігії, віра взагалі, от, що є, існує повний Бог, великий Бог, а є менший Бог. Вчення Платона, да? Да, це все, це відголоски були взяті звідти. Ну, ми знаємо, що потім там і гностицизм, це теж відголосок, два брата таких, ну, далеких, але є подібне. І багато в Римській імперії на той час було таких вірувань, філософських таких понять, яким є божество. А Афанасій Великий, він читав Слово Боже. І він знайшов в Священному Писанні, і я хотів би процитувати декілька текстів, які говорять про те, що не дивлячись на те, що Ісус Христос був в нашому людському єстві, Він взяв подобу людського єства, але в той же час Він залишався і був завжди справжнім Богом. Ось, наприклад, я хочу прочитати Колосянам 2 розділ, послання апостола Павла до Колосян, 2 розділ, 9 текст. Говорить апостол Павло про Ісуса Христа, «Бо в ньому тілесно живе вся повнота божества». Або, наприклад, послання апостола Павла до римлян, 9 розділ, і ми прочитаємо разом з вами 5 текст. «Що їхній отці, і від них же тілом Христос, що він над усіма Бог, благословенний навіки». Ну і можна багато таких місць читати, де Священне Писання говорить про те, що Ісус Христос був справжній Бог. Правда, ця проблема ще була, ускладнювалася тим, що деякі віруючі, так як, можливо, і сьогодні є, хтось думає, якщо Ісус Христос був абсолютний Бог, то тоді Він не міг бути абсолютно справжньою людиною, як ми з вами.
Питання двох пророт уже починалося тоді, і в подальших дискусіях воно також так, піднялося. Так? Ну, власне, питання самої природи Бога і двох природ – це питання і аріанства так само. Так само і аріанство, бо вони ж якраз так і розділяли. Одна природа повна Божа, справжній Бог, і менша природа, природа або той, хто був народжений, напівбог Ісус Христос. Так, так. От. Ну, але слава Богу, що всі ці дискусії були завершені і на Нікейському соборі, і пізніше на Халкідонському соборі було визнано, повністю що Бог, Ісус Христос, так, Він має повністю божественну природу і повністю людську природу. Я хотів ще запитати, там завжди, коли ми згадуємо про цю дискусію, звучать два терміни, які от саме з природою пов'язані, подібної природи чи єдиної природи. Вони відповідають суті от цієї дискусії? Тобто, чи можемо ми сказати, що, по суті, це було протистояння філософії та Біблії? Ви могли б так сказати, оці, от, аналізуючи цю дискусію? Звичайно, на це запитання можна відповідати десятками текстів із священного писання. Подібна природа чи єдина природа? Так. Да? Якби, так. Це два грецьких слова, які так мало відрізнялися, але велике значення ця різниця мала. Одна буква буквально. Але я хочу ще більш простіше, і в священному писанні є два таких текста, які всю цю проблематику, як би сказати, викристалізовують ну, в двох текстах. І ці тексти записав, знову ж таки, апостол Павло. Бачите, ми сьогодні в нашій програмі дуже часто цитуємо апостол, Павло був теологом, вченою людиною. Він як відчував, що ця проблема виникне. А можливо, вона і раніше виникала, Бог, ми не знаємо. Може, вже були якісь начатки цієї дискусії. І він в посланні до Филип'ян в другому розділі говорить наступне про Христа. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Я хотів би звернути на слова тут в Священному Писанні на два слова українські нашій Біблії. Ісус Христос був Богові рівним, так. І на грецькій мові це слово «ісос». Угу. Тобто він ідентичний, він одинаковий, він був в Божій подобі, рівний, морфе, тобто природа, сутність його. Природі рівний, так. Але він умалив самого себе і прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини. Оце слово «подібним» – хомойома, воно дуже часто теж в християнстві ставило багато запитань. Так. Він був абсолютно рівний людині. І знаєте, що сьогодні полеміка йде? Якщо він абсолютно рівний людині, то він був грішний як людина. Так, і з цим пов'язані деякі кінострічки, на жаль, деякі такі негарні дискусії. Але ми віримо, що він дійсно був такий як людина, він взяв нашу людську природу, але він не мав того гріха, в якому кожен із нас народжений. Не мав схильності до гріха. Тому що в Біблії ми читаємо, Ісус Христос був рівний Богові, він був абсолютний Бог. Угу. Але бувши абсолютною людиною, він був подібний все ж таки до нас. І сьогодні от теж дискусія йде. Христос такий самий, як Бог, чи трошки менше? Тут в Слові Божому конкретно. Вже трошки інша дискусія, те, що Арі підіймав, але вона в контексті цього питання. Це дуже важливо. Ну, ми трошечки її розширили. Розширили. Прив'язали до сьогодення. Так. Афанасій використовував ці тексти, які ви цитуєте, чи він на інших текстах намагався довести свою позицію? Він і ці тексти використовував, і на інших. Ну, фактично, Афанасій використовував те, що і ми сьогодні використовуємо. Він використовував священне писання. І, будучи серйозною людиною, навіть не будучи не священником церкви, навіть не пастором, а просто дияконом був, але любив Слово Боже, читав його, досліджував, і Господь йому допоміг на Вселенському соборі, де було зібрано багато таких достойних, поважних людей, єпископів, він змів довести, що Ісус Христос – справжній Бог. І ми поклоняємо. Хоча і мав унікальне походження, але мав природу і Божу повну природу. І ну, Арій ще й показав це в контексті плану спасіння. Що Ісус Христос є Спаситель людства. Афанасій чи Афанасій Великий. І він каже, якщо б Ісус Христос не був би Спасителем, не був би справжнім Богом,
Ну, тоді ми поклоняємося творінню, ми поклоняємося ідолу. Тому що Ісус приймав поклоніння від учнів. Як творіння може спасти інше творіння? І для нас це тільки символ може бути. Тобто він пов'язував ці питання з більш іншими глибокими питаннями християнства. Добре, я хотів запитати, а як склалася взагалі їх доля в подальшому? Арія, Афанасія, можливо, Віталій зможе. Ну, багато додати. Пережили Сюда. Вони, що один, що інший. В залежності від приходу політичних партій різноманітних. То Арій був в силці. Його повертали назад, то Афанасія в сил. Ви знаєте, проблема стала в тому, що це питання, оця суперечка аріанська, на довгий час стала, скажімо, символом інакомислящих. Аріани, приходячи до влади, на інших називали нікейцями. Mm-hmm. От ви такі, от такий символ був відступників, неправдивих. Коли приходили до влади, прийшли пізніше до влади прихильники нікейського сповідання віри або прихильники тієї позиції, яку дотримувався Афанасій, заснований на Божому Слові, вони з інших всіх підряд, і аполінарійці, і всіх інших одним словом. Називали аріани, єретики, тобто, відступники. Настільки потужна була ця відома дискусія, що ці назви цих течій, вони стали якби загальними назвами, які використовувалися. Ну, а головна проблема, на мою думку, чому так сталося в християнстві, я вважаю, що якби християни притримувалися Слова Божого і Євангелія, то їм би не прийшлося б входити в ці такі глибокі дебрі самої саме природи Бога. Це філософські природи... питання. Так, я сказав Бога початку, це те, що завжди досліджували що... філософи. Так, я відразу на початку сказав, що це не біблійне питання. Більше того, ми читаємо в першому посланні апостола Павла до Тимофія в 3 розділі 16 тексті, коли ми говоримо про природу Бога. Він говорить, безсумнівно, це є велика таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом, ангелом показався, проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. Тобто, і все це називається таємниця. А коли людина намагається проникнути в цю таємницю і намагається пояснити, як ця природа переливається в людині, більше того, який Бог більший, Бог Отець, менший Ісус Христос. І коли люди починають пояснювати, і кожен б'є себе в груди, що в мене вся правда, я вважаю, що в нас позиція така, що є питання, які нам сьогодні до кінця не відкриті. Нагадаю вам, шановні наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про аріанство, досліджуємо долю таких осіб, як Арій та Афанасій Великий, та розглядаємо термін «аріанська суперечка». Зі мною в студії доктор богослів'я Корчук В'ячеслав Іванович та магістр релігієзнавства, знавець історії релігійних рухів на території України Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. А ми повертаємося до нашої теми. І я хотів також запитати про божественність Духа Святого. Яке значення воно мало в цій от суперечці? Чи взагалі піднімалося це питання, чи ні? Ну, це питання, звичайно, піднімалося, тому що... Воно дуже тісно пов'язано з Ісус природою Христос, Ісуса Бог, Христа. І Бог Отець Бог, і Дух Святий. Тобто це питання трійці. Якщо із трійці, скажімо, визнати, що Ісус Христос має природу як створеної істоти, то тоді вже і трійці немає. Бо тоді вже немає. Взагалі не слід про це говорити. Далі, так. Але коли ми говоримо знову ж таки про те, що говорить нам Слово Боже, то ми неодноразово переконуємося, що Дух Святий – це особистість. До кінця нам пояснити природу і взагалі ми не можемо, тому що Дух Само є Дух. Слово Дух, Дух є Дух, і Бог є Дух, єврейський, і пнемо дуже тяжко пояснюється. Але правда. В той же час Біблія називає, що Дух Святий – це є Бог. От я хочу прочитати один такий момент, який записаний в Діях Святих Апостолів, 5 розділі. Ми сьогодні не зможемо весь комплекс текстів побачити, але деякі моменти можемо побачити. Відома історія про Ананію і Сапфіру, коли вони згрішили, сказали неправду. І коли вони прийшли, апостол Павел говорить, хіба те, що ти мав, тобто вони взяли ті кошти, продали свій дім, і частину собі залишили, а хотіли представити, що все віддали, ну, щоб бути, так би мовити, на фоні такому, ну, поважних людей, що вони такі... Що все віддали, все на віддали як і інші. А це була неправда. Неправду не потрібно було говорити, тим більше ніхто не примушував їх це робити. І тоді було сказано, чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові.
А вище там ми говоримо про Святого Духу. Ти сказав неправду Святому Духові та присвоїв із заплати за землю. Дуже цікаво. Тобто конкретно в одному тексті називається... Бог, в іншому Дух Святий, це про одне і те саме говориться. Ну так? І багато є інших, можна 10 або навіть 15 текстів знайти. Лише з Дій апостолів, лише так, які де говориться, що Святий Дух, він навчає, він відчуває, його можна засмутити. Тобто Святий Дух – це Божа. Арій казав, особа. Що то сила просто якась. Ну так, як і сьогодні є християни, які не визнають, так само в наш час особистість Святого Духа, вони кажуть, що це як вітер, це як вплив. Але ж сила не може думати, не може ображатися, не може наказувати. Я хотів запитати, чи якась держава приймала участь, держава ця приймала участь у суперечці? Чи держава дуже активно приймала участь у суперечках і, скажімо, різні імператори різні позиції займалися, але в більшості своїй, на протязі перших 70 років історії християнської церкви, як такої, яка вже стала отримувати державний статус, в результаті в 380 році, коли церква отримала, при першому, що цікаво, імператорі, не аріанинові, отримала статус державний, в імперії розпочались гоніння на аріан, страшні переслідування на аріан і всіх інших єретиків. І вже всіх тоді назвали єретиків. І вже то було така... Вже перестали розбирати. Це стала саме державна релігія. Не при Константині, вона почалась утверджуватись. А от в цей час. І розпочалась вона з гоніння на всіх інакомислячих. Час минає дуже швидко. Декілька слів. Яке значення ця дискусія має для українського християнства взагалі? Яке значення? Справа в тому, що під впливом цієї дискусії, яка всіх, хто противився державній офіційній церкві, стала називати аріанами. Всі християни, які були поза межами Римської імперії, без розгляду, без доказів, хто то є. Фактично, ми це далі будемо розглядати. І тут ще один такий важливий факт, що після цієї дискусії, суперечки собору, який був між Арієм і Афанасієм Великим, багато тих людей, які невірно розуміли, потім дійсно почали читати ці доводи Афанасія Великого, і вони прийняли істину. Читаючи Слово Боже, вони знайшли правду, вони повернулися до правди. Тому тут... І цікаво те, що перший переклад на народну мову, крім грецької мови, здійснив, ну, його називають аріанином, але це велике питання, що він сам про це писав. Саме Ульфіла, єпископ готів, це була перша Біблія, перекладена на народну мову. Я вибачаюся, але час нашої програми, він закінчується. Я маю подякувати вам, і мені б дуже приємно було дослідити це питання разом з вами. В серії наступних передач ми розглянемо різні версії походження готів, про їх роль в падінні рабовласницької Римської імперії. Ми детальніше дізнаємося про готське християнство серед народів, які в той час проживали на території сучасної України. Розкриємо роль Ульфіли, апостола готів, та вплив його перекладу Біблії на духовність східноєвропейських народів. Також ми дізнаємось, чи всі готи були послідовниками Арії. Не пропустіть цієї цікавої теми. Щиро вдячний ще раз вам, шановні гості, шановні експерти. Хай Господь поблагословить вас і в подальших дослідженнях Слова. Сьогодні з вами був Максим Крупський. До побачення!